Місія ОБСЄ посилила присутність на Херсонщині через окупований Крим. Про це повідомила голова ОБСЄ, глава МЗС Швеції Ен Лінде. За її словами, моніторинг ОБСЄ непрямо відстежує події, які відбуваються на півострові. Це включає моніторинг діяльності, яка відбувається на пункті пропуску Чонгар, а також на східному пункті пропуску Каланчак. Останнім часом ОБСЄ посилила свою присутність в Херсонському регіоні для того, щоб відстежувати події, які відбуваються в окупованому Криму. Представники місії також розмовляли з людьми, які проживають в Криму, Херсоні, Києві та Львові. Голова МЗС України Дмитро Кулеба повідомив, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні повинна почати дистанційний моніторинг ситуації в Криму, бо це питання вже перезріло, і запросив Швецію приєднатися до Кримської платформи. Ми зараз знаходимося на стадії розсилки офіційних запрошень для лідерів інших держав для участі в саміті Кримської платформи. Тому, поки ми не зберемо список офіційних підтверджень, я не буду коментувати конкретні країни, які вже погодилися брати участь безпосередньо в саміті, але можу вам сказати, що та робота, яку ми проводимо з усіма країнами з роз'яснення цілої Кримської платформи, її формату, демонструє, що ця ініціатива здобуває дедалі більшу підтримку.